забуду домальовувати ляльку. Подивіться, як гарно вона розібрала на коричневий колір рукава, на які відтінки. Дуже гарно і об'ємно. Ніжно-салатовий такий зелений, трав'яний такий благородного кольору плаття. І скажу, що дуже підходить. Кольорова гама дуже така стримана, інтелігентна. Інтелігентна? Так, да, бо кольори всі на нюансах. Я чекаю, коли ти будеш робити волосся. Ну, я тебе не заставляю, звісно. Волосся – це моя болюча тема, я не буду. Я би, чесно говоря, я б туди фіолетовим самі темні місця зробила. Де, тут? На рукавах? Ну, так, да. То, що ти самі малесенькі детальки, він би взагалі не читався фіолетовим. Я хочу, аби не було теплого відтінка. Теплого? Добре. Да. Потім в кінці ще, коли очки поставиш відблиски, буде взагалі красиво. Сяду коло тебе, я вже не беру. По-угорськи і не беру. Я не беру, я втомилася. Ельза теж втомилася. Ельза дуже любить малювати своє задоволення, дивитися якийсь там прикольний мультфільм або мультик. Каже, мамо, я не об'язана твоїх розвлікати, твою аудиторію. Я кажу, добре, Ельза, ти просто помалюй, а я буду звучати на фоні. Якщо хочеш, даже заспіваю. Не треба. Для Ельзи малювання то релакс. Релакс, коли під час класного фільму. А не в тишині сидіти. Да, або музику. Ну, але я скажу, якщо ми музику ставимо на задній фон, то потім в перспективі, коли ми наберемо більше тисячі підписників, і ці, там, майже всі відео у нас із музикою. А відео з музикою не монетизуються. Тобто, мене не буде можливості із того всього навчального процесу винести користь для себе особисто. Тому вже не включаємо ніяку музику. Або якщо її включати, то треба знати грамотно як. Може, ви знаєте, шановні глядачі, Порекомендуйте в коментарях. Да, порекомендуйте, опишіть як саме, ми будемо дуже вам вдячні. Тут таке впечатлення, що враження, що футбол, да, там ти грають, бігають, я замалюю, а я говорю, озвучую. Заєць, його зробити білим? Зробити. Чи охрим? Ну так би парували до волосся синім відтінком. Парували по-закарпатськи підходило. Давай зроби його білим. Наоборот.